Черговий воєнний злочин окупантів. Під вогонь ворожих мінометів знову потрапили цивільні об'єкти. Учителі вакциновані, тож повертайте дітей за парти. Керівник уряду звернувся до місцевої влади. Космічний вандалізм Росії. ЄС і США пропонують встановити загальні правила поведінки на орбіті. Говоримо про найважливіше за день. В ефірі новини. Мене звати Ольга Сас. Добрий вечір. На Донеччині уже вдруге за цей тиждень під ворожий обстріл потрапило Невельське. Сьогодні вночі противник відкрив по селищу вогонь зі 120-х мінометів. Пошкоджено 5 будинків, 2 зруйновані. Жертв серед населення немає. Згодом із того самого калібру ворог вдарив по наших позиціях біля Новоолександрівки. Напередодні незаконні збройні формування 6 разів атакували із забороненого озброєння. Під вогонь ворожої артилерії потрапило селище Муратове. Це фактично тил, 20 кілометрів від лінії фронту. Гатили з далекобійних гаубиць. Снаряди розірвалися поблизу місцевого сільгоспідприємства і навіть біля школи. Результати злочинного обстрілу зафіксували представники спеццентру із контролю та координації. То, напевно, це осколочно-фугасний. Били з боку, швидше всього, сюди, район П'ятихаток, Кіровська, Стаханова, ну, і за Бахмутовської траси. У мене троє дітей, я не могла дітей успокоїти. Ви розумієте, що це відбувається? Діти в школі, як нам дітвору в школу пускати, як нам взагалі, що нам робити далі? Я так розумію, що у людей немає нічого людського, нічого такого Божого, знаєте, щоб люди розуміли, що тут мирне населення, що ми хочемо миру, а вороги цього не розуміють. Ворожу важку техніку зафіксувало ОБСЄ в забороненій зоні. Озброєння окупантів розташоване за лініями розведення, але поза виділеними позиціями зберігання. Йдеться у звіті місії за попередню добу. Зокрема, на непідконтрольній території Донеччини безпілотники-спостерігачі виявили 30 танків і гаубицю на полігоні поблизу селища Покровка. А в Безіменному нарахували 2 бойові броньовані машини та радіорелейну станцію. Швеція готова відрядити в Україну своїх військовиків для тренування ЗСУ. Про це заявив тамтешній міністр оборони. Мовляв, Швеція підтримує пропозицію країн Балтії щодо навчальної місії в Україні під керівництвом Євросоюзу. Особливо на тлі стягування російських військ уздовж українського кордону. Однак додав, це питання лише на стадії опрацювання, тому деталей про можливість проведення місії поки що немає. Підозрюваним у справі Майдану, колишньому президенту Януковичу та 9 його поплічникам, зокрема главам МВС і СБУ, загрожує довічне ув'язнення. Про це заявила генпрокурор Ірина Венедіктова. Однак усі фігуранти цієї справи зараз переховуються за межами України, зокрема на території Росії. І зрозуміло, що Москва їх не видасть. Водночас Венедіктова зазначила, що вирок суду все одно має бути виконано. Де ці люди зараз? Всі вони в бігах, в більшості своїй в гостях в нашого північного сусіда. Вони там зовсім не випадково, і зовсім не випадково Російська Федерація їх оберігає. Навіть якщо підозрюваних не буде видано для притягнення до відповідальності в Україні, а ми всі не наївні люди і розуміємо, що при теперішньому стані речей, що сьогодні і, на жаль, завтра нам їх ніхто не видасть. Але ми будемо наполегливо працювати, щоб ці люди відповіли по всій суворості закону. 700 тисяч євро виділив Євросоюз мігрантам на польсько-білоруському кордоні. 200 тисяч отримає білоруський Червоний Хрест, 500 піде на гуманітарну допомогу. Водночас, за інформацією польської прикордонної служби, кількасот людей біля КПП Брузги-Кузниця залишили свій табір і в супроводі білоруських силовиків вирушили в невідомому напрямку. Ця ніч на кордоні з Білорусі з Польщею знову видалася неспокійною. Одразу кілька груп мігрантів намагалися прорвати рубежі, усіх порушників завернуло назад. Утім, деякі поводилися вкрай агресивно. Нагадаю, ситуація на межі двох країн знову загострилася напередодні. Нелегали жбурляли каміння, у відповідь силовики застосували сльозогінний газ і водомети. Під час сутичок 7 польських правоохоронців постраждали, їх ушпиталили з пораненнями голови, рук і ніг.
Нелегали жбурляють різні предмети у правоохоронців. Серед усього і світло-шумові гранати. Я не думаю, що вони приїхали з ними до Білорусі. Ймовірно, їх отримали від тамтешніх силовиків. Ті свою чергу спостерігають за ситуацією, але не втручаються. І не ховаються, коли перерізають огорожу і допомагають мігрантам перетнути наші кордони. 130 кілометрів колючого дроту прокладає Естонія на спільному кордоні з Росією. Відповідне рішення ухвалив уряд країни на тлі міграційної кризи, яку спровокував режим Лукашенка. І поки на рубежі встановлюватимуть паркан із колючого дроту, прем'єр-міністр Кая Калас наказала терміново звести тимчасові бар'єри. Спорудити стіни на кордоні з Білоруссю раніше вирішили Польща і Литва. Вірменія і Азербайджан оголосили перемир'я. З 8 по 15 листопада на їхньому кордоні сталося кілька збройних інцидентів, та напередодні масштаб зіткнень стрімко збільшився. У Єревані звинуватили Баку у спробі прориву кордону, а в Баку заявили про атаку азербайджанських позицій. Внаслідок загострення загинули один вірменський та семеро азербайджанських військових. Доля понад 20 армійців невідома. Після телефонних переговорів протистояння припинилося. США і Франція закликали країни надалі вирішувати суперечності у мирний спосіб. Україна веде перемови із сімома країнами поза ЄС про визнання ковід-сертифікатів у застосунку Дія. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, йдеться про держави, які насамперед є популярними туристичними напрямками серед українців. Також Кулеба наголосив, що нині українські цифрові ковід-сертифікати діють в усіх країнах Європейського Союзу. 19 серпня ЄС офіційно визнав їхню відповідність європейським зразкам. Понад 18 тисяч заражень ковідом попередньої доби в Україні. Одужали 20 тисяч, померли 769 людей. Найбільше інфікувань у Києві, на Дніпропетровщині, Полтавщині та Запоріжжі. Проти коронавірусу напередодні вакцинувалися майже 300 тисяч українців, повністю імунізовані більш ніж 9 мільйонів громадян. З 22 листопада школи столиці переходять на очне навчання. Також із наступного понеділка повертаються за парти учнів Івано-Франківську. Зазначу, що від початку цього тижня в офлайн-формат повністю або частково перейшли навчальні заклади у Львові, Рівному, Чернівцях, Харкові та Дніпрі. Повернути школярів у класи закликав місцеву владу очільник уряду. Українські школи мають повернутись до очного формату навчання. Абсолютно більшість українських вчителів вакциновані, і ми вдячні їм за таку відповідальну позицію. Тому ми ще раз звертаємося і закликаємо місцеву владу повернути дітей за парти. Не та вакцина чи помилка в сертифікаті. На Рівненщині жінка намагається з'ясувати, який препарат її укололи. Каже, давала згоду на AstraZeneca, а в документі написали CoronaVac. Зараз жінці треба робити другу дозу, але яким препаратом? Тепер це з'ясовує поліція. Спробували дізнатися, чий недогляд, і мої колеги. Наталія Яцкевич із міста Сарни досі не розуміє, яким препаратом проти ковіду її вакцинували. Каже, записувалася на один, а сертифікат підтягнув інший. Давали згоду на AstraZeneca, а в мене згідно сертифікату в дії CoronaVac. Жінка згадує день щеплення. Каже, у поліклініку пішла разом із чоловіком. На флакон, із якого набирали вакцину, тоді не звернула уваги. Тепер шкодує. Бунт я підняла саме через те, що CoronaVac не мішається із жодною вакциною. Вона не сумісна. Я вважаю, що це лікарська халатність. Головна лікарка пояснює, того дня в тому ж кабінеті, що й Наталія, вакцинували близько 400 людей. Запевняє, наплутали не з уколом, а із внесенням даних в електронну систему. Та постійно давала збій. В результаті перерахунку всіх залишкових доз і використаних доз за 27 жовтня чітко випливає, що щеплення було проведено вакциною AstraZeneca, на яку давала погодження заявниця. Та пані Наталія каже, досі не впевнена, що ж насправді їй укололи. І вимагає притягнути медиків до відповідальності. Правоохоронці кажуть, наразі підстав для цього немає. Для настання кримінальної відповідальності за статтею 140 та 141 Кримінального кодексу України необхідне настання тяжких наслідків або смерті особи. На даний час кримінальне провадження не відкривалося. І з тим, що це технічна помилка, що сталася під час внесення даних у електронну систему, погоджуються і в Департаменті охорони здоров'я області. Тепер тут міскують, як її виправити.
Зміни внести можна. Зміни в неї видалять цю вакцинацію, перезавантажити застосунок «Дія», і відповідно підтягнеться ті дані защеплення, які були дійсно їй проведені. Жінці була введена вакцина AstraZeneca. Жінці повторно треба щепитися вакциною AstraZeneca, яка є у нас в наявності. За порадою медиків дію на своєму мобільному Наталія Яцкевич перезавантажила, але в сертифікаті й досі прописана не та вакцина. В мене все одно підтягує коронавак. Помилки ніхто не виправив, але помилку можна виправити в телефоні, на папері. Але ту помилку, яку, можливо, внесли мені, я не знаю, чи її виправить можливо, і що в мені, що за ліки. Попереду в Наталії Яцкевич повторне щеплення, та як наважитися на нього, жінка не знає. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівненська область. Продав ліки дітям – плати штраф. Верховна Рада запровадила покарання за продаж лікарських засобів особам до 14 років. Це стосується і онлайн-торгівлі. Нагадаю, продаж ліків дітям заборонили ще влітку. Якщо провізор сумнівається в тому, чи є дитині 14 років, має право просити документи на підтвердження віку. Нардепи сподіваються, що заборони та штрафи зменшать доступ дітей до медичних препаратів і запобіжать частині суїцидів. У випадку, якщо вперше виявлений факт продажу ліків неповнолітнім, то аптеці загрожує штраф від 3400 гривень до 5000 гривень. У випадку, якщо таке порушення буде здійснено повторно, то штраф очікувано буде більшим від 5000 до майже 7000 гривень. Штраф за допомогу. Разом зі звичайними порушниками правил дорожнього руху в приціл камер фіксації дедалі частіше потрапляють карети швидкої. По всій Україні директори екстреної отримують повідомлення про штрафи за перевищення швидкісного режиму спецтранспортом. Камери фіксують ці порушення, навіть коли автомобіль рухається зі спецсигналами. Більше розкаже Станіслав Кухарчук. На цій ділянці дороги автомобілісти помітно скидають швидкість. І причина не в культурі водіння, а в камері відеонагляду, яка автоматично фіксує порушення, а згодом водій отримує так званий лист щастя. Таких камер у Черкасах поки що 5, але поліція планує збільшити їх кількість. Пан Олександр швидкість перевищує мало не щодня. Робота в нього така. Працює на швидкій. В екстрених випадках має за лічені хвилини доправити бригаду до пацієнта. Та зізнається, проблискові маячки вмикає лише за крайньої необхідності. Доводиться, звісно, доводиться. Як екстрені визов, то ми перевищуємо. Але тепер черкаська швидка вмикатиме сигнали на кожен виклик. Обставини змушують. Керівникові обласного центру екстреної допомоги вже надійшло два повідомлення за перевищення каретами швидкісного режиму. І в одному з випадків не допомогли навіть увімкнені спецсигнали. Видно, дивіться, моргають. Отут то саме видніше. Там теж видно, ну і тут видно, що було. Тобто машина йде з включеними. У ситуації, коли швидка везла пацієнта без проблискових маячків, директор сплатив штраф із власної кишені. Порушення ж з увімкненими сигналами зараз оскаржують. Виходить одне, що на всі останні виклики ми будемо їздити 50 км за годину. Як ми будемо тоді вправлятися з нормативами з усім остальним, я не знаю. І така ситуація майже в усіх містах України. У Херсоні директор обласного центру екстреної допомоги вже має два штрафи за перевищення. І замість того, щоб контролювати роботу швидкої, займається оскарженням протоколів. Ми тепер повинні вже шукати тих осіб, які можуть розглянути цю заяву, розглянути цей випадок і прийняти якесь суб'єктивне чи об'єктивне рішення. Ну, таким чином в цивілізованій країні цього не можемо. Оскаржувати доводиться через департамент патрульної поліції України в Києві. Там про цю проблему знають, але спосіб її вирішення наразі єдиний. Такі заяви до нас надходили, за результатами розгляду яких, якщо підтверджувався факт руху з увімкненими проблисковими маячками, постанови скасовувалися. Це є нормальна, стандартна процедура. Тож бюрократичної тяганини, на жаль, уникнути наразі неможливо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. 48-й день без їжі. У Грузії створили спеціальну комісію лікарів для перевірки стану здоров'я ув'язаного Міхеїла Саакашвілі. До неї за розпорядженням омбудсмена Грузії увійшли медики різного профілю. Про це повідомила уповноважений Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова.
Вона також додала, що напередодні зустрілася із матір'ю третього грузинського президента Гіулія Аласанією. Зокрема, говорили про захист прав Саакашвілі на життя, безпеку, медичну допомогу і справедливий суд. США та ЄС занепокоєні діями Росії в космосі та пропонують запровадити загальні для всіх правила поведінки на орбіті. Усе через збитий РФ-супутник, який поставив під загрозу роботу Міжнародної космічної станції. Більше подробиць Олена Абрамович. Росіяни поводяться на орбіті як вандали, і вони відповідальні за утворення сміття, що створює небезпеку для космічних об'єктів. Так відреагували в Парижі на збиття Росією неробочого радянського супутника. А у Вашингтоні наголосили, такі дії шкодять майже всім країнам. Російська операція із запуску ракети для знищення об'єкта в космосі викликає багато запитань. Це абсолютно безвідповідальний вчинок, оскільки несе загрозу апаратам, які виконують надважливі функції на орбіті. Через випробування з'явилося понад 1500 частин орбітального сміття, яке можна відстежувати. Це значно підвищить ризик для астронавтів на Міжнародній космічній станції. Та й для різних видів космічної діяльності зросте небезпека. Космічне сміття кілька разів пролітало повз МСК. Її екіпаж був змушений ховатися в пристикованих до станції кораблях. Міністр оборони Росії підтвердив, Москва випробовувала перспективну систему. І ракета, цитую, ювелірно влучила у старий супутник. Критику від Заходу в Кремлі назвали лицемірством. Заявляють, що Російська Федерація створює ризики для діяльності по мирному використанню космічного пространства, але це, по меншій мірі, лицемірія. Як ви правильно сказали, фактів ніяких немає. Про шкоду уламків заявили не лише Сполучені Штати. Єврокомісар з питань космічної політики Т'єрі Бретон також наголошував, великі уламки супутника становлять серйозну загрозу для астронавтів та інфраструктури ЄС на орбіті, стурбовані ситуацією і в НАТО. Коли Росія тестує нову космічну зброю, фактично руйнуючи наявний потенціал, це викликає занепокоєння. І тому, що сміття створює ризик для цивільної діяльності в космосі, і через те, що Росія демонструє розробку зброї, що може збивати супутники. Настав час запровадити чіткі правила поведінки в космосі, вирішили в ЄС. Франція спільно з євроінституціями підготувала та передала Генсеку ООН пропозиції таких норм. Там в Кремлі замість того хочуть, аби Захід підписав із Росією та Китаєм інший документ – договір про запобігання гонці озброєнь у космосі. Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Затоплені домівки, змиті дороги та баржа посеред набережної. Канадська провінція Британська Колумбія потерпає від паводків. Усе через зливи, які спричинили розлив річок. Як місцеві переживають негоду, розкаже Марина Біленька. З набережної Ванкувера відкрився краєвид на баржу. Непришвартоване судно прибило до берега штормом, який вже кілька днів вирує на заході Канади. До пляжу принесло й вітрильний човен, а місцевий порт припинив роботу. Внаслідок повеней туди не можуть дістатися вантажні потяги, які транспортують товари до та з морської гавані. Негода вирує у провінції Британська Колумбія з неділі. Місячна норма дощу там випала менш ніж за добу. З берегів почали виходити річки, пошкоджені залізничні колії, дороги й мости. Також відомо про щонайменше один потяг, що зійшов з рейок. Минулося без жертв. Погода спричинила вимкнення електроенергії, зокрема в Чиліваку, Мейпл Річ і Бостон Бар. Сильний мокрий сніг повалив численні дерева. Ми також маємо серйозні повені та очікуємо на ураган. За 200 кілометрів від Ванкувера у Меріті з ладу вийшли водоочисні станції. Рівень води на вулицях міста подекуди перевищив 1 метр. Тут наче озеро. Майже 8 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Наш будинок не постраждав і ми в безпеці. Мені пощастило, а дім моїх родичів сильно затопило. Канадські медіа повідомляють і про численні суви ґрунту. Стихія забрала життя щонайменше однієї людини, ще двоє зникли безвісти. В районі міста Агасіс сталися 2 суви. Тонни ґрунту перекрили одну з автомагістралей. На дорозі заблокували майже 100 автівок, в яких перебували зо 300 людей. До їхньої евакуації долучили авіацію. А от жителі міста Абботсфорд внаслідок стихійного лиха пересіли з автівок на човни й гідроцикли. Допомогли врятувати із затопленої ферми близько 50 корів.
Коли я бачу телят по вуха у воді, то моє серце розривається. З іншого боку, я вражений нашими містянами, як вони об'єдналися заради порятунку тварин. Зливи дісталися із сусідньої країни. В американському штаті Вашингтон повідомляють про масове вимкнення електрики. Без струму лишилися 150 тисяч домівок. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Інформацію про неповнолітніх збирають соцмережі Facebook та Instagram. Про це повідомило видання Guardian. Зокрема, там зазначили, за їхніми даними, спеціальне програмне забезпечення відстежує активність осіб молодших за 18 років під час перегляду веб-сторінок. Також фіксується, які саме кнопки натискає користувач і що саме він шукає чи купує. Тож низка правозахисних організацій вже звернулася до засновника Майка Цукерберга із закликом припинити таку активність. В Об'єднаних Арабських Еміратах відкрилася одна із найбільших аерокосмічних виставок «Дубай Air Show». Понад 1000 учасників із майже 20 країн демонструють найновітніші цивільні і військові розробки. Зокрема, український «Антонов» представив транспортний Ан-178, який може працювати в різних кліматичних умовах і злітати навіть із ґрунтових смуг. А ще учасники шоу обговорюватимуть технології, завдяки яким вдасться зменшити кількість викидів у довкілля. Заохотити людей до вакцинації взялися в Кропивницькому. До Дня студента організували акцію «Імунізуйся і отримай каву та смаколик». На центральній площі розмістили кілька тематичних фотозон, де всі охочі могли зробити світлини, а ще влаштували ярмарок. Людей частували кавою, чаєм та різними солодощами. Але тільки тих, хто щепився, хоча б однією дозою. Зробити це можна було тут же, у центрі масової вакцинації в приміщенні мерії. В одному з пунктів вакцинації американського міста Сан-Дієго отримати щеплення дітям допомагає песик на прізвисько Оллі. Завдяки чотирилапому дітлахи, які бояться уколів, відволікаються та майже забувають про саму ін'єкцію. Медики розповідають, щойно діти помічають Оллі, процес вакцинації полегшується, бо вся їхня увага зосереджується на песикові. Сама ж власниця Оллі каже, щаслива, що її собака приносить таку користь і медикам, і дітям. Це допомогло, коли дітлахи чекали на вакцинацію. І це також пособило зробити їм щеплення. Олі їх відволік, і вони навіть не помітили цього уколу, бо в той час із ним гралися. У Сполучених Штатах уже завзято готуються до улюбленого свята американців – Дня подяки, коли вся родина неодмінно збереться разом і до столу подадуть індичку. А президент має птахів помилувати. Дві президентські індички на цілий тиждень стають героями новин. І увага до них у цей час більша, ніж до перших осіб. Дмитро Анопченко розкаже про цю традицію. Два птахи весь цей тиждень житимуть просто по-королівськи. Наче знаменитості, індички, що стануть символом цього свята, традиційно, приїхавши з ферми, де їх виростили, зупиняються в одному з найпрестижніших готелів Вашингтона – Віларді, де зазвичай живуть члени делегацій, які прибувають на перемовини до Білого Дому. Адже до резиденції глави держави звідси 4 хвилини пішки, лише 2 квартали, і при цьому житимуть індички не в тісній клітці. Їм виділяють найкращий номер. Ось зараз його готують для незвичних гостей – покоївка. Готель офіційно повідомив пресу. Птахів зустріне особисто генеральний менеджер, вручить ключі від номера, а в ресторан на сніданок, як справжні VIP-персони, вони не вийдуть. Готель забезпечить рум-сервіс. Ну, а далі. Дивіться, ось як це було рік тому за Трампа. Обидва птахи, замість того, щоб вирушитися на президентську кухню, смажитися в духовці, отримують помилування особисто від глави держави. Байдену треба буде промовити приблизно такі ж слова, як казали його попередники. Я дарую тобі помилування. Ти тепер птах вільний, президентський індик. Після цього знаменитих тепер птахів забере університет Айови. Там вони житимуть на волі. А решті не так пощастить. Без запеченої індички жоден святковий стіл не обійдеться. Зазвичай у Штатах і вирощували, і, відповідно, купували просто гігантських індичок, щоб можна було всю родину до 10 людей нагодувати. Довго готували, ось як це зараз робить знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі. Для американського ринку виробники навіть випускають духовки більшого розміру, ніж для Європи чи решти світу. Але за коронавірусних реалій американці подорожують не так активно. Попри традицію, родинами цього року знову не збиратимуться, хіба що у скайпі зізвоняться. І готувати гігантську птицю, як раніше, ніхто вже не хоче.
Але і за таких умов День подяки залишається найулюбленішим святом американців. Адже вдячність і родинне тепло – це те, чого всім нам не вистачає. Тому і до подорожі двох пернатих щасливчиків, яких помилує президент США, весь тиждень, що лишився до цієї події, буде величезна увага. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». І на цьому в мене все. О 20-й дивіться випуск «Подробиць». Я з вами прощаюся до завтра. We'll be right back.